Понад 80 послуг, які можна отримати в одному місці. В Ізюмі відкрили оновлений центр надання адміністративних послуг. Аби покращити умови для співробітників та населення, було відремонтовано 250 квадратних метрів приміщення. Це стало можливим завдяки особистому сприянню губернатора області Юлії Світличної. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Центр надання адміністративних послуг розташований у середмісті Ізюму. Просторий офіс, сучасний ремонт та обладнання. Установа має всі ресурси для надання якісних послуг мешканцям міста. Тут надаватимуть чималий перелік послуг, серед них і отримання ID-паспортів та закордонних документів. У нас є установка, робоча станція для виготовлення паспортних документів. Сейчас идет работа над подключением к спецсвязи, то есть это закрытая сеть, потому что там много персональных данных. Робота центру побудована на двох принципах. Послуги мають надаватися швидко та зручно для клієнта. Саме для цього тут працює електронна черга. Більше ніякої метушні та стовпотворіння, говорить адміністратор. Вибираєте услугу, отримуєте талон, все. Висвітлюється ваш номер на табло і чекаєте, коли визове. Коли йде визов, звучить звукове супроводження, що клієнт номер 6, з'явіться, будь ласка, до адміністратора номер такий-то. Соответственно, заходите, перший, другий, третій, четвертий і так далі, і отримуєте услугу. На створення сучасного центру адмінпослуг знадобилося менше півроку. За цей час було відремонтовано 250 квадратних метрів внутрішніх приміщень, зокрема повністю замінено стелю, підлогу та систему опалення. Все це стало можливим завдяки тісній співпраці обласної влади та, зокрема, губернатора з міжнародними партнерами. Голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична, вона уділяє особливе увагу. І хотілося б поблагодарити міжнародних партнерів за те, що вони уділяють увагу розвитку Харківської області іменно по фінансовій допомозі, по відкриттю центрів надання адміністративних послуг. Зокрема, у створенні цього центру допомогла німецька компанія GIZ. Кінцевим результатом проектний менеджер компанії залишився задоволений. Я вважаю, що цей центр дуже світлий, він дуже транспарентний. І порівняно із тим становищем, яке було раніше, коли ця будівля не обслуговувалася, звичайно, це великий прорив. І я вважаю, що це дуже зручно мати таку кількість адміністративних послуг, яку можуть одержати громадяни всі під одним дахом. Для тих людей, які з будь-яких причин не можуть звернутися безпосередньо до установи, у центрі є мобільний кейс. Він дозволяє надавати послуги клієнтам за місцем їх проживання. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини.